Правительство Украины приняло решение о продлении карантина до 22 мая, но с 11 мая требования к карантину будут смягчены. Так, в частности, разрешено гулять по паркам и скверам, посещать музеи и библиотеки, начнут работать салоны красоты и парикмахерские, откроются летние площадки в кафе и ресторанах, будут работать нотариальные, адвокатские и аудиторские конторы, оптовая и мелкая торговля непродовольственными товарами тоже будет разрешена. С разъяснениями, а каким будет смягчення карантину в Славутичі, ми обратились к меру города Фомичеву. Відкриваються сквери, це дуже важливо, ми можемо тепер гуляти на свіжому повітрі, тільки треба розуміти, що це не для масових заходів, не треба влаштовувати гуляння на галявинах і збиратись на шашлики. Судя по чередям магазини, багато готуються. От мене це напружує найбільше. Да? Сьогодні Славутич має дуже гарну картину, нуль захворілих, нуль. Ну, по області 930, да, давайте постукаємо, Славутич – нуль. Утримати цей нуль буде дуже важко. Об'єктивно важко, тому що вірус, він все одно розповсюджується, і рано чи пізно, скоріш за все, ми отримуємо інформацію про те, що захворілі в Славутичі з'явились. Сподіваюся, що це буде легка форма. А краще, щоб їх не було. Краще, щоб їх не було. Послаблення карантину точно нам підвищує ризики такого. Точно підвищує, особливо в частині використання дитячих спортивних майданчиків. От, мабуть, навколо цього найбільші диспути. А як їх можна використовувати? Тому що є певні протиріччя. З одного боку відкриваються спортивні майданчики, з іншого боку є чітка вказівка в постанові Кабміну для індивідуальних занять. Тобто пробіжки, проходки, я так розумію, можна займатися на тренажерах, але в індивідуальному порядку. Але спортивні майданчики – це і футбольні, це і баскетбольні. Да? Тому я хочу закликати утриматись від командної гри. Ну, прийдіть, покидайте в кільце. Пограйте з дитиною в м'ячик вдвох. Тобто обмежити кількість, максимально обмежити кількість. Зрозуміло, що в моєму розпорядженні обов'язково є дезінфекція щодня всіх поверхонь, де може торкатись рука людини на цих майданчиках. Ми будемо з цим працювати максимально ефективно. Але багато що залежить від того, хто користується. Так само з дитиною на дитячі майданчики. Ну, не варто йти в скупчення, де найбільше людей збирається. Наша Атомка, Рошенка. В дворах достатньо дитячих майданчиків. Використовуйте їх. Використовуйте їх, цього буде достатньо, щоб ми не скупчували всіх людей в одному місці. Тому дистанціювання повинно залишатись. Те ж саме стосується закладів харчування. З 11 числа вони отримують право на роботу в відкритих майданчиках, в літніх майданчиках, як ми їх звикли називати, але там є обмеження. 1,5 метри один від одного і не більше 2 людей за одним столиком, якщо ми не рахуємо дітей. І це треба використовувати. І це треба виконувати. Не треба всім бігти, займати місця. Встигнемо ще попити каву і можливо, не тільки каву. От я цього боюсь, щоб в нас не виникло масових заходів відвідування кав'ярень, бо ми засумували за ними. Зрозуміло, що всім хочеться спілкуватись за чашечкою кави, поговорити з друзями, зібрати велику компанію. Не варто цього зробити. Двоє з дитиною поспілкувались, попили кави і на цьому поки що все. Дотримуємо цю дистанцію, дотримуємо ці обмеження. І тоді є шанс, щоб Славутич з нулем залишався. Дуже хочеться залишитись з нулем. Дуже хочеться залишитись з нулем. Торгівля непродовольчими товарами. Теж розпочинаємо ми. Є умови використання площі 10 квадратних метрів на одну особу. Дезінфекція обов'язково. Обов'язково рукавички, маски захисні і захисні для обличчя маски для тих, хто торгує. Ну і захисні маски, звичайно, для людей, які відвідують. І до масок треба вже звикати. От обмеження по маскам в місцях великого скупчення людей, я думаю, будуть надовго. Дуже надовго. Я пам'ятаю, років 10-12 назад я був в південній Кореї в Сеулі, то в метро люди тоді вже 30% ходили в масках. Про коронавірус ніхто навіть ще не думав, хоча він вже існував. Просто інший штам, інша його версія. Далі, якщо ми подивимось на інфографіку, ми бачимо, що відкриваються музеї, просто небо музеї всередині. І запрацює сфера послуг. Мабуть, те, чого чекали наші жінки більше всього. Запрацюють салони краси, можна буде піти до свого косметолога, педикюр, манікюр, парикмахерський. Все це запрацює, але знову є вимоги дотримання санітарних норм.
Ми повинні перезавантажити себе в першу чергу по відношенню до своєї особистої гігієни. Це є частина гігієни. Коли ти використовуєш дезінфектор, використовуєш масочку, зрозуміло, що фахівці, які працюють з людьми, повинні дезінфікувати свій інструмент, яким вони працюють. Всі ці заходи повинні бути враховані. Я ж прекрасно знаю, що кому дуже потрібно вдома використовували ці моменти. Ми м'яко відносились до карантинних обмежень, не штрафували людей. В усьому повинен бути здоровий глузд. От ми повинні виходити з карантину здоровим глуздом. Не треба бігти масово, все використовувати. Наче післязавтра все знову закінчиться. Закінчиться, якщо ми побіжимо. От якщо ми побіжимо, знову побачимо динаміку. Там не 500 на день, як зараз стабільно має захворюваність. І, до речі, коли ми кажемо про захворюваність в Київській області, 900 людей і більше захворілих, з них лише 170 на стаціонарі. Тобто важких на стаціонарі 170. А якщо ми кажемо про тих, хто користується зараз апаратами штучної вентиляції легенів, такий один взагалі. Тобто це дуже прийнятна ситуація. Це дуже прийнятна ситуація. Не треба її робити гіршою. Не треба бігти і зразу створювати скупчення людей. Транспорт залишається в тому вигляді, в якому він був, він обмежений. Це буде наступний етап. Про метро в Києві взагалі поки що не говорять, бо це найважчий момент. Тобто транспортні послуги, перевезення. Те саме стосується Чорнобильської АЕС. До 22 травня ми залишаємось в тому ж режимі, в якому є сьогодні. Працюємо з Укрзалізницею, щоб, принаймні, коли це буде вже можливо і дозволено, щоб ми мали продезінфіковані вагони щодня. Щодня. Це реально. Це абсолютно реально. Працювати в такому режимі Укрзалізниця, мені здається, зможе. Тому ці переговори проводяться, і ми знайдемо порозуміння, щоб вже з 22-го максимально розпочинати більш ефективну роботу на Чорнобильській АЕС. І для персоналу це необхідно, для самої станції є програми, які треба виконувати. Ну і місто відчуває і просадку по бюджету, і те, що люди не можуть піти працювати. Є велике питання по дитячим садкам. Воно в стадії вирішення, є прогнози, що взагалі до осені не будуть дитячі садки працювати. Ми направили звернення, щоб дали можливість нам в обмеженому режимі дитячі садочки відкривати, коли ми запустимо в роботу персонал Чорнобильської АЕС. Дітей треба десь залишати, люди їдуть в зону відчуження. Тому, скоріш за все, буде визначено декілька дитячих садків, і по тим спискам батьків, які нам будуть подавати підприємства, да, ми будемо дітей забирати до дитячого садку, щоб тут не було спекуляцій. Щоб тут не було спекуляцій, ті, хто може залишати дітей вдома, краще їх залишати вдома. Тому по садкам питання відкрите, але ми з ним працюємо. Я вам нагадаю, що ми останні в Україні, хто їх закрив, користуючись саме своїм статусом міста, яке працює в Чорнобилі. Да. Зрозуміло, таких дозволів нам ніхто не давав, але всі з порозумінням ставились до того, що ми працюємо в зоні відчуження. Так само ми цим же самим шляхом йдемо по відкриттю дитячих садків в обмеженому варіанті, зрозуміло, всі заходи безпеки, дезінфекція і все таке інше, але дітей треба кудись дівати. Навчальний рік очний для учнів завершений точно, в онлайн-режимі вони будуть завершувати його до 31 травня, далі виставляться оцінки, трошки важча ситуація з випускниками, ЗНО відбудеться, скоріш за все, наприкінці червня, і тут для нас дуже важлива задача, яку ми зараз вирішуємо, щоб ЗНО відбулося в Славутичі. Да, щоб не було скупчення в транспорті, щоб ми не займалися транспортуванням великої кількості дітей і провели його в Славутич. Далі вступна кампанія, але, звісно, останнього дзвоника цей випуск не почує. Не почує, для них буде шанс продовжити навчання, я, звісно, жартую. Так в житті буває. Як приклад, 75-та річниця перемоги, велика річниця великої перемоги, і ми не можемо її відсвяткувати в тому обсязі, в якому б хотіли. Відкриття зон відпочинку – це не означає, що ми повинні піти купити в магазині пива, чіпсів і сісти на лавочках і його споживати. Да? От на це ми будемо звертати найбільшу увагу. Ми меншу увагу звертали на те, що десь хтось без масочки знаходиться, просто робили йому зауваження. Тут послаблень не буде. Тут будуть чіткі штрафи, чіткі протоколи. Вівторок ми збираємо велику нараду. Нацгвардія залишається в патрулюванні. І на це ми звернемо увагу найбільшу. Розпиття спиртних напоїв в громадських місцях, в парках, скверах, на площі в Славутичі більше не буде.
Ну, дуже прикро дивитись, особливо на матусь молодих, які сидять з колясочками, в неї цигарка в руках і пиво в іншій руці. Ну, що це таке? Ну, як так можна? Так не повинно бути. Тому період інформування завершений. Все, послаблень не буде. Чіткі штрафи, чітке виконання закону, розпиття спиртних напоїв в громадських місцях. Читати закон, адміністративний кодекс, там все чітко написано, де не можна. Де не можна. От де не можна, там не можна. Тому тут акцентую на цьому увагу, що послаблення карантину призведе до посилення контролю саме за цим аспектом нашого життя. Взагалі карантин повинен нам дати можливість перезавантажитись. Всім перезавантажитись, цьому суспільству. І той, хто перший відреагує на це все, той буде в виграші. От повірте мені, той буде в виграші, хто змінить своє ставлення до життя, до особистої гігієни, до поводження в громадському просторі. І взагалі самі міста будуть змінюватись. Зберігаємо режим той, який в нас є, режим гігієни, режим дистанціювання, бережимо себе, миємо руки з милом, і тоді все буде добре. Тоді ми зможемо разом подолати цей вірус.